Шановні колеги, добрий день ще раз. От я назвав лекцію «Клінічний аспект застосування канабіноїдів, що треба знати фармацевту». Але я б сказав, назва трошки помилкова, тому що фармацевту взагалі дуже багато треба знати про канабіноїди. І як вони вирощуються, марихуана, як, скажімо так, певні, мабуть, сорти марихуани, ну і так далі. Тобто, як технологія створення синтетичних засобів. Ні, ми будемо говорити лише про клінічні аспекти. Тобто, все, що стосується саме клінічних аспектів канабіноїдів. Таким чином, мабуть, це треба знати і фармацевту, або клінічному фармацевту, але мається на увазі лише клінічні аспекти. Чому? Ну, от зараз, ви бачите, є в нас закон, який дозволив використовувати засоби медичної марихуани для лікування і реабілітації певних захворювань. Це спричинило досить таки серйозну перебудову наказів і в охороні здоров'я, і в правовій сфері, і в результаті це зобов'язує заклади освіти, в тому числі, надати допомогу володінні новими знаннями щодо застосування препаратів на основі медичного канабісу. Давайте декілька слів про загальні питання клінічної фармакології. От якщо ми говоримо, що є ендоканабіоїдна система, тобто ще це не вмішуємося в ці процеси, а є певні рецептори в нашому організмі, вони виділяють два типи рецепторів. Рецептор першого і другого типу, канабіноїдні рецептори. Вони дещо відрізняються по ефектам. Після того, як їх активувати, наприклад, канабіноїдний рецептор першого типу, то буде інгібюватись аденілат-циклаза і кальцієві канали, і при цьому активуватись калієві канали. Це може призводити до пригнічення синаптичної передачі. Якщо активуються рецептори другого типу, то встановлено, що тут можуть бути якраз патологічні зміни в центральній нервовій системі. Крім того, тут можуть бути певні впливи на імунологічні клітини через вплив, ну, взагалі, скажімо так, через певні сигнальні системи, зміна імунологічної реактивності. Є так називаємо фізіологічні ліганди, тобто те, що в організмі, власне, в нормі активує дані рецептори. Це до них відносяться 2-арахідиноїл-гліцерин і анандамід. Значить, якщо ми тепер будемо розглядати, що саме вони роблять у нас в організмі, тобто фізіологічні процеси, які забезпечуються під впливом даних лігандів, то нам треба буде читати декілька лекцій, тому що зараз я вам покажу, скільки різних мішеней для впливу. Можемо просто говорити про те, що тут велике значення має постсинаптичні мембрани, пресинаптичні нейрони, тобто синапс має досить активну підтримку від цієї системи. І є ряд транспортерів, які забезпечують перенесення даних лігандів. І якщо ми тепер подивимося чисто хімічно, то ми бачимо, що вони дещо нагадують еказоноїдну кислоту, тобто арахідонову кислоту. І таким чином відносяться до еказоноїдів, оскільки мають цей подвійний зв'язок, скажімо так, дуже, який нагадує особливості у арахідонової кислоти в обох даних лігандів ендогенних. І є досить гарні такі схеми, я просто вам вказую, де можна це глибоко ознайомитись, ретельно прочитати, як забезпечується, власне, внесення даного лігенда в клітину, як він впливає на певні рецептори. От, наприклад, бачите, шляхом ендоцитоза він надходить в клітини. Це шляхом уже транспортером обумовлений, тобто більш швидкий шлях надходження. Це досить така складна схема, в якій показані, от бачите, ось наші рецептори, канабіоїдний рецептор першого типу, ось ліганди, бачите, ось один ліганд, де там другий ліганд є, значить, ось один ліганд, другий ліганд, значить, і ви бачите, що досить багато різних мішеней для впливу.
І циклоксигеназа, ви бачите, має велике значення. При цьому пам'ятаємо, що запалення – те, що забезпечує циклоксигеназа. Тому можна сказати так, що процеси, які обумовлює ендоканабіноїдна система, вони ці процеси вивчаються, вони досить широкі, різноманітні. Я вам покажу ще слайди, які покажуть, як багато гравців у цих процесах. А ми просто можемо говорити так, що це нормальні процеси в здоровому організмі. Тепер, якщо ми говоримо про застосування канабіноїдів, то переважно вже забезпечується це тим, що надходження зовні даних речовин частіше за все асоціюється, переважно через основну діючу речовину тетрагідроканабінол. І він метаболізується з утворенням активного метаболіту, і в результаті вже виникають ті ефекти, на які розраховують споживачі марихуани, або ми, коли будемо призначати з медичними цілями. Ви бачите, що тут описано ніби дві різні напрями, навіть з точки зору центральної нервової системи. Депресивний ефект може бути, тобто пригнічення, а з іншого боку може бути психосоматичний ефект. Тобто навпаки збудження. Переживання може бути ейфорії, а може бути відчуття розслаблення. При цьому можуть бути виключення когнітивних функцій, тобто пам'яті, здатності до навчання. Крім того, дуже характерно те, що, і, мабуть, це, власне, враховується і використовується в лікуванні, що є протиблювотна і знеболююча активність. Розширює судини, може знижувати внутрішній тиск, може розширювати бронхи. Ну і що дуже важливо, здатність до залежності, от якраз виявляється, не така висока. От чим відрізняються канабіноїди від інших психоактивних речовин, навіть від того ж самого нікотину і етанолу, не кажучи вже про опіоїди, що він асоціюється з меншою залежністю. І, можливо, це якраз і пов'язано з такою активністю ендоканабіноїдної системи, що, власне, ця система функціонує в нормі. Таким чином, навіть зайве введення зовні, воно викликає посилення даної системи, але система, власне, продовжує функціонувати навіть без введення зовні даних речовин. Ну, а це вам трошки так, щоб ви побачили, скільки ферментів беруть участь в ендоканабіноїдній системі. Я навіть з вашого дозволу не буду їх перераховувати, лише звертаю вашу увагу. Ось система – Хром П450, ви бачите, практично всі наші основні ферменти. Ліпоксигенази, циклоксигенази, тобто все, що забезпечує протизапальну дію, комплекси, які йдуть і забезпечують окисне фосфорилювання. Тобто, ви бачите, досить багато. Тут вам і тестостерон також, ви бачите, ферменти, які пов'язані з тестостероном. Тому досить різноманітний вплив, це якщо ми говоримо вже про фермент. Але є ж вплив і на транспортні системи. Тобто, ви бачите, ось вона система, ми з вами транспортери лікарські засоби розглядали. Ви бачите, от наш відомий вам глікопротеїн П, ось інші системи ABC, які відносяться до транспортерів, в тому числі лікарських засобів. А ось іонні канали, які от гамма-амінамасина кислоти, різні рецептори, серотонінові рецептори і так далі. Тобто, все, як ви бачите, досить широкий спектр впливу для ендоканабіноїдної системи. І тому, коли ми призначаємо лікарський засіб, ми часто не можемо передбачити всі ефекти. От, власне, це я хочу сказати вам, що ми розраховуємо на певні ефекти, але враховуючи таку велику кількість рецепторних, чутливих, ну, скажімо так, мішеней, ефекти можуть суттєво в кожного пацієнта різнитися. Давайте подивимось в відсотках. Все-таки найбільше значення мають ферменти 33%. Досить велике значення мають іонотропні канали, теж майже 30%. Ну і в великій мірі також транспортери, лікарські засоби, інші мішені мають значення. Тобто, це ми трошки про фармакодинаміку, тобто ефекти, які обумовлені через вплив на ці рецепти.
Тепер, якщо ми говоримо про фармакокінетику, ми вже знаємо, що основне, скажімо так, діюча речовина це ТГК, він перетворюється шляхом метаболізму в 11-гідроксі-ТГК. Ну і далі той уже, ну, скажімо так, далі метаболізується, перетворюється в неактивні метаболіти. Ці неактивні метаболіти шляхом попадання в жовчні переходи попадають в кишечник, з кишечника знову ж таки повторне всмоктування, і відбувається це те, що називається ентерогепатична рециркуляція. Тобто тривалий час оця речовина може знаходитись в організмі за рахунок того, що попадаючи із печінки в жовчні ходи в кишечник, потім смоктить, знову ж таки попадає в печінку. І таким чином, це перше. По-друге, будучи високоліпофільною, вона накопичується в жировій тканині і тривалий час, інколи протягом тижнів зберігається там у жировій тканині, потрошки всмоктуючись. Таким чином, ефекти можуть тривати багато тижнів після застосування навіть однієї дози даної речовини. І це, зокрема, відмічали пацієнти, які один раз викуривши марихуану, потім протягом декількох тижнів відчувають чомусь появу оцих ефектів, які вони, скажімо так, перший раз зазнали, коли вони спробували дану речовину. Якщо ми використовуємо перорально, майже 100% всмоктування, тобто практично як внутрішньовенне введення. Таким чином, дані речовини досить гарно всмоктуються в тривому тракті. Однак, внаслідок цього метаболізму, про який ми говорили, біодоступність лише 20%. А про що це говорить? Що будь-які зміни ферментів метаболізмі, біодоступність суттєво буде змінюватись. Будь-які зміни діяльності транспортерів, біодоступність буде змінюватись. Тобто наша доза, вона може виявитись для одного пацієнта надто висока, для іншого пацієнта надто низькою внаслідок цих варіабельностей біодоступності. Об'єм розподілу, ну, в принципі, більш-менш так, 12,5, ну, все-таки досить немаленький. Якщо ми помножимо на кілограм, наприклад, це 70 умножимо на 12, то, як ви розумієте, це вже буде близько 700 літрів об'єм розподілу, тобто накопичується в жировій тканині, причому одразу швидко накопичується в жировій тканині. І тому і тривалий час зберігається в організмі. Зв'язування з білками плазми крові 97%. Згадаємо, що вільна фракція лише працює, вона лише 3%. Тобто будь-які зміни альбумінів в організмі, і в нас знову ж таки будуть суттєві відмінності від впливу даних лікарських засобів. Метаболізується, пам'ятаємо, наш найбільш популярним ферментом цитохром P450 і за форма 3А4. Значить, всі основні інгібітори і індуктори метаболізму можуть вплинути на цей процес. З іншого боку, фармакогенетика не характерна дуже сильно, тому що CYP3A4 вона має досить рідко поліморфні зміни. Виведення печінкове, як ми говорили, через оце гепатоентеральну рециркуляцію. Період напіввиведення, бачите, 2 години, але метаболітів уже майже 35 годин. А оскільки ще, як ми вже сказали, що накопичується в жировій тканині, то тому, власне, тривалий час і зберігається в організмі. Побічні ефекти. Ну, в принципі, їх може бути багато, але в першу чергу це, звичайно, центральна нервова система. Може бути як сонливість, так і ейфорія, як сплутаність свідомості, так і галюцинації, тобто досить серйозні такі продуктивні зміни з боку центральної нервової системи, психічної, ментальної сфери. При цьому вони не такі небезпечні, наприклад, як опіоїди, тому що вони практично не впливають на дихальну функцію, практично не суттєво впливають на серцево-судинну систему. Ну, а як ми вже говорили, ризик залежності значно менше, ніж у інших психоактивних речовин. Тепер, з вашого дозволу, я зупинюсь не вже на доказовості їх застосування, тому що тут теж є певні питання. І ви побачите зараз, що не все так просто. З одного боку, ми тривалий час, декілька років, у нас йшли переговори про те, що треба обов'язково впроваджувати канабіноїди, дозволити медичний канабіс, що це сприятиме швидкому одужанню при певних захворюваннях. Ну, одужання навряд чи. От полегшення стану, так. Да.
Наскільки ефективно чи неефективно, зараз розглянемо. Тому що, в принципі, чому був різко пришвидшений, ну, я б сказав би так, законодавче впровадження медичного канабісу? Я думаю, ви розумієте. Війна, досить часто поранення, нейропатичні болі і те, що є можливість використовувати канабіс саме для лікування пацієнтів саме з нейропатичним болем, оце, мабуть, основна причина, яка пришвидшила рішення про впровадження медичного канабісу. Але знову ж таки, давайте все розглянемо з точки зору доказової медицини. І буде зараз дуже багато метааналізів. Нагадаю, що таке метааналіз? Ви бачите, зліва в нас публікації. По кожній публікації є, що саме порівнювали, наприклад, ТГК порівнювали з плацебо. Тобто основний цей, скажімо так, діючий фактор у канабіноїдів ТГК 10 мг проти плацебо. Значить, які отримані були результати, і порівнюється це ось з одиницею. Ось у нас результуюча одиниця. Чим більше в ту чи іншу сторону схиляється, ну, скажімо так, результуюча, тобто ми будемо говорити про те, що кращі чи гірші результати з точки зору доказової медицини. І так, даний метааналіз у 2021 році оцінював ефективність канабіноїдів для корекції після операційного болю. Що ми бачимо? Що 3, 6, 9 досліджень, результуюча, ось вона знаходиться, вона не торкається лінії одиниці, вона сунута в сторону канабіса. Це говорить про те, що результати даних досліджень, їх, скажімо так, загальний висновок, можна говорити так: канабіноїди більш ефективні, ніж плацебо для корекції після операційного болю. Якщо з цим питань нема, тому всі наступні метааналізи ми будемо вже говорити більш, ну, скажімо так, кінцеву версію. Чи є по даним метааналізам, чи ні, якийсь результат. Тут у нас ефективність для лікування хронічного болю. Значить, ось у нас результуюча. Значить, загальний висновок, він знаходиться, як ви бачите, також не торкається результуючи. Таким чином можна говорити, що канабіс порівняно з плацебо більш ефективний для корекції і хронічного болю. Також, ну, от, більш ефективний для корекції хронічного болю. Це вже більша кількість досліджень, бачите, тобто інший метааналіз більшої кількості досліджень. Чим пояснюють взагалі виникнення так званого найбільш тяжкого нейропатичного болю? От нейропатичний біль, найбільш характерне його описання – це фантомний біль. От ви знаєте, зараз досить багато поранень, можуть бути втрати кінцівок внаслідок цих поранень. І в подальшому відсутність кінцівки може асоціюватись пацієнта з тяжким болем від пальців, від стопи. Тобто таке враження, ніби пацієнта це є. Це виникає частіше тому, що внаслідок або травматичного пошкодження, або оперативного пошкодження магістральних нервових стовбурів, дуже висока імпульсація йде в центральну нервову систему, і в центральній нервовій системі створюється матриця болю. Оцю на слайді показана ця матриця болю. Тобто тут задіяні, бачите, і таламус, і гіпоталамус, префронтальна кора і ряд інших. І між ними є певні зв'язки. Тобто відсутність навіть цієї зони, яка дає біль, але наявність матриці болю постійно або періодично підтримує появу цього фантомного або нейропатичного болю. Причому поширеність популяції цього болю досить висока.
От, наприклад, якщо ми говоримо про після операції ампутації, майже 50% пацієнтів потім відчувають ці фантомні болі. А в загальній популяції майже кожен десятий страждає від нейропатичних болей. Вони можуть бути пов'язані, наприклад, з перенесеним якимось пошкодженням тринічного нерву або інших якихось, але дуже важливо, от крупних стовбурів нервових. Лікуючи як нейропатичний біль, переважно використовують або протисудомні препарати, і тут найбільш ефективні вважаються зараз прегабалін, габагапентин, або антидепресанти, причому антидепресанти вважаються більш ефективні, ніж протисудомні, наприклад, це дулокситин і трициклічні, а серед трициклічних найкраще амітриптилін. Однак дані засоби часто неефективні для корекції нейропатичного болю. Саме тому канабіноїди досить активно в цьому плані вивчаються. Давайте з цим розберемось. З іншого боку, от це активне вивчення показало, що є різні точки зору від дуже високої ефективності до абсолютної неефективності застосування канабіноїдів для лікування нейропатичного болю. Ну, давайте розглянемо. І що дуже важливо, при цьому обов'язково вказується на те, що часто побічні ефекти більш значимі і більш суттєві для життя, ніж навіть ефективність корекції цього болю. Тому оце постійно зважування користь, ризик, оце якраз на це націлюють активну увагу результати цих метааналізів. От давайте подивимось. Це одна із робіт, вона опублікована, як бачите, ще в 2013 році. Вона показала, що порівнюючи з плацебо, в залежності від концентрації в крові, в залежності від дози, різний ефект при використанні канабіноїдів, і в будь-якому випадку вони суттєво зменшують больовий синдром при нейропатичному болю. Причому інша робота вже в 2018 році якраз пояснюється тим розривом зв'язків у центральній нервовій системі. Тобто, це те, про що ми вже трошки говорили, можна інтерпретувати так, як пошкодження цієї матриці болю, і в результаті і досягається цей основний ефект, тобто зменшення нейропатичного болю через ліквідацію матриці болю, через розрив оцих зв'язків. Ну, я трошки зроблю такий відступ в сторону. Є методика, яка називається мірор-терапія. Кому буде дуже цікаво, знайдіть в інтернеті, ви її знайдете. Суть мірор-терапії – це ніби обман центральної нервової системи. Використовується два дзеркала для того, щоб навчити мозок сприймати відсутність або кінцівки, або просто наявність оцього фантомного болю як помилку. І от кому цікаво буде, подивіться, якщо будуть питання, я якось вам розповім про те, як працює мірор-терапія. Тобто це практично лише психологічний вплив, але який базується на тому, що створюється ілюзія, ну, скажімо так, переміщення кінцівки і ніби відновлення чутливості, справжньої чутливості, від яка повинна бути, і йдеться власне через руйнування якраз матриці болю в центральній нервовій системі. Ну, а тепер декілька метааналізів. Ну, ще раз, ефективність канабіноїдів для корекції хронічного нейропатичного болю. Ось наша результуюча. Вона не дуже сильно відходить від основної лінії, але вона все-таки є. Вона показує, що є певні переваги. Ось ще одна дослідження, теж ось результуюча, показує, що певні переваги в канабіноїдів є. А ось побічні ефекти. І ви бачите, тут результат ще більше відходить. Тобто те, що побічні ефекти від плацебо відрізняються 100%. Дуже серйозно це видно. Тоді як результуюча по ефективності, ну, практично знаходиться поруч з лінією. Тоді, як ви бачите, результуюча по побічним ефектам суттєво відхилена від лінії, вона вказує, що однозначно побічні ефекти є. Причому, в першу чергу, це побічні ефекти з боку центральної нервової системи. Знову ж таки, ви бачите, результуюча показує дуже серйозно, тут саме ефекти з боку центральної нервової системи. Зокрема, порушення ментальних функцій, тобто
психіатричні розлади, це галюцинації і інші якісь зміни свідомості. Знову ж таки, ось результуюча, яка показує, що однозначно це асоціюється з ендоканабіноїдом. Таким чином, виникає питання. Так все-таки, потенційні ризики, можливо, вони більші, ніж та користь, яку дає нам застосування канабіноїдів. Це намагалося розв'язати в Кокранівській бібліотеці. Пам'ятаєте, Кокранівська бібліотека, вона, власне, накопичує в собі переважно дані якраз метааналізи, найбільш таких гарних досліджень, і вона відповідає часто на питання. От одне питання – ефективно чи неефективно? Користь є чи користі нема? Ну, от, бачите, які результуючі висновок? Якість доказів, виключення учасників за наміром зловживання психоактивним речовинами та іншим серйозним супутнім захворюванням з досліджень, а також малий розмір вибірки. Все це вказує на те, що, в принципі, можуть бути переважені потенційною шкодою ті ефекти, які ми маємо від застосування даних засобів. Такий висновок був зроблений у 2018 році. Ось стаття, яка досить теж серйозна, ставить питання. Медичний канабіс, скажімо так, хронічний пейн, інші розлади. Наскільки це факти чи видумки? Наскільки це ефективно? Бачите, Сполучені Штати Америки досить гарна стаття, яка саме ставить такі питання. Ось теж дуже гарна стаття. Вона, бачите, в Колумбії зроблена. І був зроблений такий мета-аналіз і системний огляд, який теж став питанням, де канабіс допомагає при болі чи не допомагає. Це вже 21 рік. Ну і от якщо ми тепер уже перейдемо до інших якихось станів, там трошки кращі результати. Наприклад, при розсіяному склерозі дуже тяжке захворювання, часто не так добре лікується, як хотілося би, прогресуюче захворювання. І от те, що канабіноїди тут покращують якість життя, оце якраз доведено. Тобто, бачите, порівняно з плацебо канабіноїд зменшує вираженість спастичності, збільшили частоту припинення, може трошки збільшити частоту припинення лікування через побічні ефекти і побічні психічні розлади порівняно з плацебо, але загальна достовірність доказів обмежена, користовою тривалості включення. Таким чином, певні тут сумніви є, і навіть при раційному склерозі. Значить, знову ж таки, нейропатичний біль, італійські автори також ставлять питання, безпечно чи небезпечно медичний канабіс при нейропатичному болю. Дані, 23-й рік, одне з найбільш останніх досліджень, рандомізованих клінічно, вони не знайшли взагалі користі від використання медичного канабісу. Вони показують, що ефект його на рівні плацебо. Тобто це не метааналіз, це лише одне гарне рандомізоване клінічне дослідження, але от воно одне з останніх, і от воно показує, що ефективність не така висока. Знову ж таки, повертаємося до розсіяного склерозу. Результуюча наша, ось вона все-таки є переваги. І, зокрема, це вже, бачите, 22-й рік, зокрема, покращує сон порівняно з плацебо, таким чином покращує якість життя у пацієнтів з розсіяним склерозом. При синдромі Туретта, я сподіваюся, ви знаєте, що це за синдром? Якщо двох словах можу сказати так. Дуже характерні такі прояви, як тик, тобто зайві оці рибкоподібні рухи. Цей тик частіше за все плюс вокалізація, тобто якісь викрикування або кашель тикообразний. І дуже характерні, вони не часто зустрічаються, але прояви так називаємо копролалії, коли вигукування певних, скажімо так, слів, які не використовуються. Ну, тобто матюків і інших якихось таких слів. Частота в популяції до 1%, в принципі, синдром Туретта.
Діагноз часто, ну, скажімо так, ставиться або запізніло, або ну, виникають там певні труднощі для постановки діагнозу, хоча є чіткі критерії. Так от, якраз канабіноїди, дивіться, ось воно, суттєво результуюче, показує, що значно покращує контроль за і вокальними тиками, взагалі за тиками. Тим чином, при синдромі Туретта канабіноїди розглядаються як дуже важливий такий фактор допомоги. Хвороба Паркінсона також досить багато проведено досліджень. Бачите, результуюче показує, що суттєво покращує контроль і якість життя у пацієнтів з хворобою Паркінсона. Пам'ятаємо, що при Паркінсона там дуже характерно, що порушується передача дофаміна, і внаслідок цього виникають певні зміни з боку рухової системи, тобто надмірне напруження і тремор. І от це в результаті може приводити до скованості, скучості пацієнта, неможливості до самообслуговування, тоді як вживання медичного канабісу суттєво покращило моторні можливості пацієнтів і якість життя, і оце також підтверджено даним метааналізом 22-го року. При епілепсії теж ви бачите, наскільки результуюча далеко від лінії, і практично всі дослідження, які були проведені, показали, що ефективність є досить висока в плані контролю ну, над виниканням повторних нападів, тобто покращується ефективність контролю у пацієнтів з епілепсією. Взагалі спастичність, тобто схильність до м'язових спазмів, також добре контролюється, як ви бачите, марихуаною. Ось, будь ласка, результуюча показує, що тут гарні також результати. Ну і ще такий стан, який досить часто, ну, скажімо так, погано діагностується, він досить поширений, так називаємо фіброміалгія. Що таке фіброміалгія? Тобто, в принципі, її вважають як один із проявів депресії. Ну, може, це не зовсім правильно, тому що тут може бути емоційне це відчуття депресії, може не бути це емоційне відчуття, але в будь-якому випадку депресія часто є у пацієнтів з фіброміалгією. Що характерно? Дуже характерна слабкість, головні болі, певне дуже швидка втомлюваність і дуже характерні больові синдроми. Причому ці больові синдроми часто асоціюються ще з больовими точками. Тобто можна знайти, от бачите, на тілі ці больові точки, і торкання цих точок викликає дуже сильний біль. Цей стан так називаємо фіброміалгія. І от дослідження, які були проведені, вони чітко пов'язують фіброміалгію з депресією, тривожністю і надзвичайно неправильною активністю гіпоталамо-гіпофіздарно-наднирникової системи. І доведено, що канабіноїди також покращують у цих пацієнтів контроль за самопочуття, зменшують больові прояви. Якщо ми тепер подивимося на показання до канабіноїдів, так як рекомендовано в фармакології Ренга і Дели, то ми бачимо, що вони можуть використовуватись і для корекції нудоти, блювання, особливо там, де хіміотерапія, для покращення маси тіла, наприклад, там, де у пацієнтів кахексія ракова чи внаслідок синдрому імунодефіциту. Нейропатичний біль, ми знаємо, що тут є дуже багато сподівань і дуже багато сумнівів, але все-таки в загальному у світі використовується для нейропатичного болю. При різних інших якихось больових синдромах, при глаукомі, синдромі Туретта, ми проговорили, хворобі Паркінсона і епілепсія. Тобто однозначно це є показання. Ну, а з іншого боку, є різні підходи, які при дозволяють, скажімо так, лікувати такі стани, як залежності, наприклад, то ж сам тютюнова залежність або алкогольна залежність, наркозалежність. Тим чином, на канабіноїди дуже великі сподівання. Ну, а тепер, як з точки зору взаємодії лікарських засобів? Мабуть, вже рідко будуть канабіноїди використовуватись в монотерапії. Тому ми згадаємо про те, що вони метаболізуються за участю ЦИП-3А4, а відповідно всі ті і індуктори, і інгібітори метаболізму суттєво на них впливають. Давайте подивимося. Класичний наш інгібітор метаболізму флоксетін, тобто найбільш такий вживаний в нас антидепресант, ви бачите, він що робить? Підвищує
депресію центральної нервової системи через вплив флоксетину, тому що флоксетин в даному випадку вважається ну, ніби так називає фармакодинамічна взаємодія. Тобто в даній статті не розглядається фармакокінетична взаємодія, а лише фармакодинамічна. Тобто, що обидва препарати впливають на центральну нервову систему. Хоча ну, це не зовсім правильно. Фармакокінетично то також буде. А от якщо ми вже більш детально розглянемо на інших таких типових інгібіторах метаболізму, ну, наприклад, як інтраконазол, тобто азоли, вони потужні, інгібітор метаболізму. Ну, тут чітко написано, метаболізм набіолола зменшений при комбінації з інтраконазолом. Значить, відповідно, будуть зростати ефекти канабіноїда. Метронідазол, пам'ятаєте, він у нас є інгібітором ЦИП-29. Але в невеликій мірі він може інгібувати інші ферменти. Ви бачите, також він може викликати пригнічення метаболізму канабіноїдів. Ципрофлоксацин, кларітраміцин. Ципрофлоксацин також, він вже переважно порушує метаболізм ЦИП-1А2 і 29, але частково може і на 3А4. Тому може бути як помірний інгібітор метаболізму канабіноїдів. А кларітраміцин – це потужний інгібітор, в тому числі і 3А4. І, відповідно, ви бачите, дуже виражене буде взаємодія лікарських засобів. Таким чином, канабіноїди, вони повинні розглядатись обов'язково в плані ризику взаємодії лікарських засобів. Завершуючи, як ви бачите, показань для канабіноїдів дуже багато. І якщо їх використовувати в клінічній практиці, то найбільше зараз вони перевірені з точки зору протибольової дії, але, як ви бачите, при цьому дуже багато сумнівів. Тоді як інші певні аспекти, хвороба Туретта, хвороба Паркінсона, протиблювотна дія, тут доведено висока їх ефективність, і головне, що це ті показання, які потребують застосування ефективних засобів. Тому тут якраз канабіноїди можуть знайти дуже широкі застосування. Ну і крім того, фіброміалгія, вони ефективні. Побічні ефекти, в першу чергу, з боку ментальної сфери. Про це треба попереджувати пацієнтів, це треба враховувати. Взаємодія як фармакодинамічна з усіма препаратами, які впливають, чи з продуктами харчування, які впливають на центральну нервову систему, в першу чергу етанол, так і фармакокінетична, оскільки є ризик порушення метаболізму. Тому для кожного пацієнта зважуємо балансу – це користь, шкода. І вже далі думаємо на користь конкретного пацієнта. Я дякую за увагу.